Робочого дня. А наша попелюшка і після робочого дня знайде собі справи. Яка краса! Це для твого виступу? Так. Я у ньому танцювати. А ну показуй. Красиво. Просто як у телевізорі. Головне встигнути закінчити. Ти у ній будеш як принцеса. І куди це ми намилились? Так кінець робочого дня, Михайлівна. Ага, і кінець місяця. А норму хто буде виконувати, га, дівчата? Так мені дитину із дитсадка забирати треба. А у мене мама хворіє. А у мене ніяких проблем чи що? Та через вас у всього відділу премія горить. Потім будете казати, як у вас все погано, грошей вам бракує. Та годі нагнітати. Вони ж не навмисне. Скільки там до норми треба? 10 штук як мінімум. Я зроблю 15. Хороша та дівчина Каринка. Тільки таким, як ти, на шию і сідають. З сукнею що робитимеш? Уся ніч ще попереду. Встигай. Допомогти? Ні, не треба. Ну, що ти дивишся в свої папери? Он вже очі болять. Робота в мене така, тьотя Зіна, в папери дивитися. Яка ж я тобі тьотя Зіна? Ти старший за мене на 10 років тьотю знайшов. Ходімо до мене у комірку, я тебе чаєм пригощу. Я тобі плітки нові розкажу. Ходімо, цікаво буде. Не можу, я на роботі. Ой, на роботі. Яка така робота? Що тобі за твої старання доплачують? А здоров'я треба берегти, воно у тебе не куплене, і важливіше за ці твої папери буде. Ого. Що? Пора. Та нічого не пора, ще повно часу. Треба встигнути ще. Вибачай, тьотя Зіна. Давай. Якось іншим разом. Бувай. Чекатиму тебе, дядя Петя. Ох. Пробачте, що запізнилася. За весь відділ гаруєш. Всіх тобі шкода, мати Тереза. Окрім рідних. Окрім рідних. Леська голодна вдома сидить, а вона десь їздить. Працює за всіх. Тобі зарплати не заплатять за них. Так. Ви знову за своє? Так, за своє. А хто, крім мене? Твій таточко? Він зовсім про сім'ю не думає. А що мені було робити, якщо постачальники зайве привезли? Не викидати ж, правда? Воно на дорозі не валяється. Так, звариш борщ,
Тільки, будь ласка, спочатку протушкую тушонку з цибулею і морквою. Ну, словом, знаєш. Так, я буду допізно на роботі, тож вечеря теж на тобі. Все, давай їдь. Давай! І прибери дома, свинюшник! Ну що, Максиме, говорив з дирекцією? Які в них новини? Та ніяких. Та скільки ж можна? Коли вони понаднормові заплатять? Та Бог їх знає. Не знаю. Обіцяють. Обіцяють вони. От якби мені за кожну обіцянку гривню давали. Я тобі так скажу. Такого свавілля за Льва Аркадійовича не було. Нічого, я цьому Тарасу порожніх обіцянок не прощу. Це правильно. І де гроші? Де гроші? Ну добре, добре, добре. Заспокойтесь, будь ласка. Заспокойтесь, заспокойтесь. Тихо, тихо, зачекай. Треба б народу пояснити, що діється. А то щомісяця переливаємо з пустого в порожнє. Коли надбавки будуть? Я ще раз повторюю. Гроші перенаправляються із Києва. Я тут зовсім ні при чому. А з кого тоді питати? Хіба ти тут не головний? А з кого ж тоді питати? Набридло! Де ж мені управитель? Так. Хто відповідає? Я роблю все можливе і неможливе. Коли будуть новини, я обов'язково вам все скажу. Але Лев Аркадійович знає, що на шахті коїться? А що на шахті коїться? По-моєму, прекрасно собі працює. Та що відбувається? За Льва Аркадійовича всі справи ж вам ішли. Так а я що можу вдіяти? Ну час зараз такий, немає грошей. Коротше, ви тут тримайтесь, гарного вам настрою. Здоров'я і таке інше. По-моєму, він знущається. Щодня все те саме, так? Здоров'я йому... Грошей нема тепер. Не в батька, синок, пішов. Не в батька. А вже ж. Тихо, тихо. Була б у мене така машина, може, життя простіше було б. Ну так. Наші надбавки на цих колесах і поїхали. Лише час на нього згаяли. О, Доня, привіт. Щось ти пізно сьогодні. Запрацювалась зовсім. Хотіла сьогодні сукню дошити. Треба розходитися. Але не встигла. Гляди, Максимович, твоя дочка з кожним днем все гарніша. Так, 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 годі тобі, а? Ну, правда. Хоч би шахту не закрили. Гляди, не вийде. Народ, ну що, налітай? О, хоч щось. Дякуємо. Так, дістанемо ми від Зінки з тобою за ці консерви. Дякую. Так, годі, не уперше. Так, не помремо. Потерплю. Дякую, будь ласка. О, круто. Тату, ти коли мені флешку з туфелькою віддаси? Мені перед виступом музику перезберегти треба. А ти знаєш, Доню, я її загубив, я тобі нову куплю. Каринка, слухай, а може сьогодні у кіношку підемо, а ти як? Генка, не можу. Сьогодні студія, дівчата чекатимуть. А ти Леську запроси, може вона вільна. Сестру свою останню коли бачила, вона у кіно тепер не ходить. Ну, навіщо ти так про неї? Якщо не хочеш зі мною у кіно, так і скажи. Гена, ну не серце. Давай наступного разу. Обіцяєш? Обіцяю. Ну все, бувай. Бувай. До побачення. До побачення. Та ти не засмучуйся, Ген. Вийде вона за тебе заміж. Діток тобі народить. Так що на танцульки ніколи буде ходити. Ходімо. Ходімо обідати. Дівчата, приготуйтеся, почнімо. І раз, і два, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Повертайтеся до станка, розтяжечка, тягніться до ніжки, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Поверніться до мене, затяжечка. Танюшко, тримай спинку. Молодець. Носочок тягніть. Аго, балерини, згортайтеся.
По-перше, здрастуйте, а по-друге, я б вас попросила дочекатися закінчення заняття. По-перше, заняття вже закінчене, а по-друге, не тобі вказувати, що і як мені робити. Дівчата, тут якесь непорозуміння. На сьогодні все. Ура, додому! А мені дуже шкода. А за яким правом ви вдираєтесь і лякаєте дітей? Ти забула, з ким ти розмовляєш? Керівництво прийняло рішення про закриття приміщення на реставрацію. Ансамбль «Метелик» виселяють із БК і тебе разом з ними. Стривайте, на яких підставах? І чому нас ніхто не попередив? Ну, таким тоном ти точно нічого не доб'єшся. Я вас дуже прошу. Дайте нам хоч трохи часу закінчити постановку нового танцю. Ну, а я при чому? Ну, записуйся на прийом до Тараса Львовича. Це він у нас тут всім рулить. Це ясно? Та-та-ра-та-та-ра-та-та-там. Бувай, любий. Бувай, бувай. Ти сумуватимеш? Алло, Тарас, я тут. Так, я вже сумую. Сумую. А чого така невесела? Може, давай на машинці прокатаю? Дякую, мені подобається на велосипеді. Дарма. Я чув, у тебе проблеми з танцювальною студією. Можу допомогти. Ну ти думай. Недоторка. Ну, сестричка скромниця. Я тобі влаштую. Чому вечеря досі не готова? Що ти робила? Я у студії трішки затрималася, от і не встиг. Знову ці танці твої. Як вони мені остогидли? Коли ти розуму дійдеш, га? Зараз усе буде так готово. Так посуд досі ще не помитий. А де консерви? А це ми з Генкою після зміни з'їли.
З'їли? Ну? Всі 25 банок? Ну, Зін, ми ж голодні були, ми ж працюємо, Зін. Ти мені поговори, ти мені ще поговори. Це тобі не шахта зі своїми алкоголіками розмовляти. Добренький за рахунок інших. Скільки буде Карина твоя висіти у мене на шиї? Скільки я буду її годувати? Коли цей Генка їй освічиться, а? Ти розмовляв з ним? Зін, ну я так не можу прямо. Ну, маєш бути якась пристойність. І до того ж, він твоїй Лесі подобався. Таке добро моїй Лесі і задарма не треба. А у твоїй дурепі він якраз до пари. Йому теж така жінка не треба, яка цілими днями он п'яту точку тисне. А вона не п'яту точку тисне, а відпочиває. Знаєш, як їй важко даються всі ці заняття. Навіть змарніла. Змарніла. Вона сором втратила. Теж мені студентка. Ще раз таке буде, я тебе звільню. Чого понурий такий, не захворів? Дістало все, додому хочу. А що конкретно тебе дістало? Молодість, тусовки, музика, клуби, свобода? Слухай, там дівчата чекають. Одна на тебе дуже сильно запала. Тому давай, розвіємо твою хандру. На щовечора хтось чекає. Отут вони вже. Справжнього хочеться. Творчості справжньої. Справжніх проблем тобі хочеться, так? Давай. Дівчата, ходімо, розвіємо нашу хандру. Нікіто Львовичу, ходімо, треба. Що, спати зібралася? А мій курсач із бухобліку? Сама хотіла допомогти. Давай завтра раніше встану і все зроблю. Угу, а вже ж. Скажи чесно, ти мені заздриш, а? Тільки спиш і бачиш, що мене з універу поперли. Леся, у мене на це навіть часу нема. Брехня. Я бачила, як ти сьогодні з Тарасом. Це мій мужик, ясно? І не здумай з ним загравати, чула? Та мені начхати на нього. Я йому сьогодні і слова не сказала. Я не знаю, що ти з ними робиш. Спочатку Генка, тепер Тарас, лижі нагострив. Та звідки ти це взяла? Що, дурна чи прикидаєшся, га? Тарас спеціально підіслав Чалого тебе полякати. Щоб ти прибігла і благала його не розганяти метелика. А він попросить послугу за це. Як ти можеш з таким зустрічатися? У Тараса машина. І шкіряний салон. Ти багато в нас таких бачила? Ти знаєш, я на машини взагалі не дивлюсь. Ну і дурна. Не заважай спати. Я стомилась, як собака. Про курсач не забудь. На шахті знову проблем по горло. Не хочеш своєму старому помогти? Я тобі вже казав і ще раз повторю. Сімейний бізнес не для мене. Ну, звісно, не для тебе. От наче дорослий хлопець, а бавишся в цій дурниці.
Діджей, надіюсь, не все життя будеш так бавитись. Це моє життя, так? Я буду сам ним розпоряджатися. Та ніхто ж не проти. Звісно, сину, це твоє життя. Та я твій батько, і мені не байдуже, що з тобою діється. Мені не потрібні твої зв'язки. Зв'язки і гроші. Гаразд. Значить, цієї хвилини більше не дам ні копійки. Тато, я вже давно живу на свої. Ти мене цим ультиматумом до шахти не прив'яжеш. Тим паче, даруй, я не вмію вести справи, як ти. Це як? Там, де я бачу живих людей і проблеми, ти бачиш гроші і прибуток. От тут ти помиляєшся. Без прибутку я не зможу людям помогти. А якщо тебе так хвилюють люди, то приїжджай в Рудогірськ на ювілей відкриття шахти. Це Тарасова робота. Ні, я вирішив людям зробити свято, а ти можеш помогти за своїм профілем. Корпоратив тобі організувати? Ні, я вирішив потішити шахтарів, запросив професійний танцювальний колектив, а ти можеш взятися за музичне оформлення. А після концерту влаштуєш дискотеку. Піде? Гаразд. Та тільки давай так, щоб в Рудогірську ніхто не знав, що я твій син. Ну та без проблем. Вибирай собі псевдонім Зірко. Діджей Нік із Києва. Прекрасно. Як там танці? Сукню вже дошила? А хіба ти не чула? Ні. Мою студію закривають. Дівчата, уявляєте? Там афіші розклеюють. У місті буде концерт і модна дискотека! Ходімо, ходімо! Куди? Куди біжите, як очманілі? Працювати хто буде? Ось! Знаменитий шоу-балет Цирцеї, діджей Нік. Це ж треба, і до нашого Рудогірська дісталась цивілізація. Кажуть, будуть запрошення роздавати тільки робітникам шахти і членам родин. Вітаю, подругу, щастить тобі. Батько на шахті, значить підеш. Так, якщо ви негайно не повернетесь на робочі місця, я вліплю вам всім по догані. Давай, давай. На робоче місце, швидко. А я завжди мріяв лишити сімейний бізнес на тебе. Ти спокійний, розважливий. Хто ж знав, що тебе у цю музику занесе? Тато, я стомився виправдовуватися через вибір своєї професії. Правда. От ти кажеш, що для мене головне в цифри дивитись. Насправді, це не так. Рудогірськ для мене – це не просто бізнес. Там я перше кохання зустрів, першу роботу отримав, перший бізнес свій відкрив – все там. І зараз від нашої шахти залежить життя всього міста. Я завжди поважав тебе за твою турботу про місто. То тільки тепер, коли все робить Тарас, я не впевнений, що місто отримує належне. От тому ти мені потрібен. Ну, одна голова добра, дві кращі, і контролю ще більше. Тато, ну я не думаю, що Тарасу це сподобається. Я для нього завжди був більше конкурент, ніж брат. Я не хочу вплутуватися у цю війну за владу. Так, ми раді вас вітати в наших, скажімо так, пенатах. А як доїхали? Як дорога? Дякую, все чудово. Напевно, ви шоковані Рудогірськом, правда? А після гастролей у Відні і в Лондоні? Мені до душі провінція. Ви ще відчуєте культурний шок, як побачите нашу сцену Будинку культури? Навряд. Я багато де бувала. Рудогірськ не найгірший. Я як гостинний хазяїн хотів би компенсувати всі незручності. В найкращому ресторані у нас буде бенкет. Хотілося б відзначити ваш приїзд, так би мовити, в тісній компанії. Бенкет почекає. Спочатку мені треба розселити дівчаток в готелі, а потім подивитися БК, де ми сьогодні будемо виступати. Ми ж приїхали сюди працювати, правда? А, так. Так, працювати. Так. На все добре. Працюйте. Тато, я хочу займатися творчістю. Творчістю. Ви всі подуріли з цією творчістю.
В житті безліч справ важливіших за творчість. Ви відповідальності боїтесь. Серйоже, пригальмуй, щось мені недобре. Що? Що болить? Там в портфелі в правій кишені таблетки. Тримай. Відколи в тебе проблеми з серцем? Давненько вже. Треба частіше відриватись від своєї творчості і дзвонити старому. Тату, ти серйозно? Що це? Не хотів про це казати, ти розумієш, що мені доведеться. Цю флешку я знайшов в себе в кабінеті. Там документи, що вказують на реальний стан справ на шахті. Є підозра, що Тарас нечистий на руку. Ну, ти сам кажеш, знайшов. Ну, може, хтось просто підкинув і хочу його скомпрометувати. От я надіюсь на це. Хочу, щоб ти розібрався з усім. Зараз же що завгодно підробити можуть, так? Ну, так. От і не варто тобі завчасно навантажувати серце. Та ні, все нормально. Їдьмо. Заходьте. Добрий день. Здрастуйте. Я керівниця шоу-балету «Цирцея» Еліна. Дуже приємно. Я вас впізнала. Ну, просто не знала, що ви вже тут. Так, Кариночка, покажи, будь ласка, нашим гостям будинок культури. Якщо будеш старатись, я не закрию твою студію. Ну що ж, вибачте, мені пора. У мене важлива зустріч. Так, і ще, я розпоряджу, щоб тут лампочки повкручували. Дуже шкода. Дуже шкода, що я не танцюю. Влаштовуйтесь, дівчата. Чекаєш? Ну, от і чудово. Тільки Тарас, давай цього разу без твоїх закидонів, добре? Так, давай. Тату, а висадіть мене біля готелю. Не хочеш з братом спілкуватися? Та ні, просто треба над музикою працювати. Часу лишилось мало. Гаразд. Ну ось. Ви даруйте, що будівлю у такому плачевному стані. Минулого року робили косметичний ремонт. Але, як бачите, толку від нього ніякого. А тут наша сцена. Так, тепер я розумію, чому Тарас доручив цю місію вам. А я взагалі не розумію, як на такій сцені танцювати. Я тут зі школи танцюю. Це ясно. Ну, колгоспним дівчатам і в корівнику нормально. Справжнім професіоналам ніщо не може завадити. Головне – робити свою роботу. І робити її на максимум. Це всім ясно? Так. І що, квитки видадуть? Ну, якщо вони є. Та видадуть. Здорово. Ну що? Так, припиніть, будь ласка, обурюватися. Значить, зал БК маленький, квитків у нас мало, і тому ми сімейним даємо по два квитки в руки, а самотнім по одному. Це все. Ну, починається. Жінка одна, дітей двоє. Що робити? Ну. Будь ласка, дотримуйтеся черги. Я не дам більше квитків. Діти не рахуються. Діти хай вдома сидять. У мене двоє доньок. Ну, дай мені ще хоча б один, га? Один. Я ж уже сказала, діти не рахуються. Дайте мені один. Ну, Петро, не ображайся. Максимович! Ось, держи. Держи. Мене все одно хлопці з другої бригади попросили підмінити. Тож, а чого квитку пропадати? Ну ти це чуєш? Хай Каринка піде, га? Вона ж любить ці танці. Дякую, Генка. Та нема за що.
Подивіться, пряма балерина просто. Чого стоїш там? Іди сюди, в центр. Вибачте. Оцього вистачить, і купимо тобі найдорожче, найкрасивіше, і будеш ти королівною. Доцю, Зінулюсь, запрошення на свято дали на шахті. Дякую, тату. Ну, а у тебе є що вдягти? Можливо, оцю. Дуже красиво, так. Тобі пасує. Тобі все одно нічого не світить. І запрошень на тебе теж немає. Як нема? Це ж Генка своє віддавай. Я не піду, я вдома посиджу. Хай дівчата розважаються. Він вдома зібрався посидіти. Випити хочеш, щоб ніхто не заважав? Зін, ну не починай, га? Що це взагалі за ганьба, щоб дружина без чоловіка на святі була? Будь ласка, не сваріться! Давайте я не піду. Та не так вже й хотілося. Бачиш, а вона сама не хоче, тож не лізь. Мам, тату, ну? Мовчу, мовчу. Королівна. Взагалі. Ну, невже все так погано? А як може бути інакше, коли ти відкидаєш усі комерційно вигідні пропозиції і думаєш тільки про чисте мистецтво? Я вже вивчила свій урок. Я ж опинилася тут, на концерті в Рудогірську. Так. І скасовувати корпоратив – це фінансове убивство. Я розумію. Ну, ти бачив, які тут умови. Я боюсь, дівчата собі всі ноги переламають. І ще раз тобі пояснюю. Без гонорару за концерт у Рудогірську Церцею доведеться розпустити. Банкрути не танцюють. Добре, добре. Не нервуйся. Концерт відбудеться і гонорар отримаєш. Все. До зв'язку. Запрошує на бал «Весняна фантазія». Знаменитий шоу «Балет Церцея» і діджей Нік. Карина! Ти що, її гнилими нитками шила, Карина? Лесі, ти що, навмисне це, так? Якщо хочеш, я можу перешити. Давай! Тільки швидко! Чи які 70? Не може бути такого. Я тут, це, худіша. Знову не влізеш. Треба більше розшити. Може і треба. Ну, не настільки ж. І... Та це ти все винна. Їж, донечко, булочки, їж цукерки. Це через тебе оце от, оці 70. Донечко, ти найкрасивіша у мене на світі. Ти що, не могла нормально сукню пошити? Теж мені швачка четвертого розряду. Донечко, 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 не плач. Та збагнити. У мене щодо цього свята дуже великі надії. Такий привід звести Лесю з Тарасом. Тільки б швидше він їй освідчився. Не треба так сильно зітхати. Нічого з твоєю Кариною не станеться. І Генка нікуди від неї не дінеться. А от Лесиці, Лесі треба сяйнути. Треба, треба. Слухай, ну, не хочу я в це втручатися. Самі хай розберуться. Куди вони розберуться? Твій Генка з бідної сім'ї. Не дарма я його підгодовувала. Хоч якась із нього користь буде, вдячність. Зминулося, забулося. Все, давай спати. Ти куди? В туалет. А, ну давай, швидко.
Розумієте, справжнє кохання, воно наче катастрофа. Образно кажучи, це метелик, що летить на вогонь, згорає і сам стає вогнем. Тому страшно кохати. Не у всіх стає сил на цей політ. Ось про це ця музика, і про це має бути танець, от. Угу. Стоп. Лада, що діється? А, все нормально. Просто незвично в цьому блищичнику танцювати. Це єдина причина? А так. Тоді можемо продовжити. Бачите мені, Еліно Костянтинівно. Ай, та годі. Виносьте. Це точно? Точніше нікуди, вона вагітна. Якийсь час танцювати не зможе. Дівчата, так. Ми зараз у готель, а там вирішимо, що робити. Алло. Що, знову забула? Генка, це ти? Що забула? Ми ж у кіно збиралися. Пробач, я не можу. Мені знову треба танцювати. Вже пізно. Які танці? Просто мені це дуже треба. Розумієш? Напевне, це востаннє. Я задихаюсь. І мою студію закривають. Нічого не розумію. Яка ж ти дивна, Каринка. А якщо спочатку Наташа? От. А потім номер Лєни. Ну як? Чорт. Не дадуть зосередитись. Thank you.
Дівчинко моя, у тебе справжній талант. Спасибі. Ви справді так думаєте? Ну, я здатна відрізнити талант від бездарності. А скажи мені, ти змогла б завтра повторити це? Привселюдно. Привселюдно? При повній залі. Щоб талановито, щоб яскраво. Я не вірю. Це сон. На жаль, це сувора реальність. І я змушена тебе попросити лишитись безіменним метеликом. Не треба мені скандал для трупи. А вже ж я згодна. Тоді до завтра. До завтра. Ти це теж бачив? Бачив, це... Це було неймовірно. Значить, мені не здалося. А хто це? Це талант, який врятує наше завтрашнє шоу. Піднімайте. Лівіше. Сюди, сюди, лівіше. Так. Отак. Дівчата, слухайте, у мене на вечір грандіозні плани. Повірити не можу, що це станеться. Яка вона? А ти як попелюшка зараз. Справді. Угу. Дякую. Жаль, тільки я з тобою на бал не можу піти. А мені ж ще твоїх сюди привезти треба. Потім на зміну. Генка. Ти завжди знаходиш час для інших. Ага, ти теж для інших. Ну, тільки от не для мене. Вчора отак от в кіно не пішли, сьогодні от з цим балом нічого не виходить. А все знаєш чому? Чому? Та тому, що ми з тобою ніяк не визначимося з цим ділом. Хоча давно вже пора. Тобто? Тобто... Тобто заміж тобі пора. Генка, мені зараз не до цього. Я перед виступом дуже хвилююсь. Так,
Так а я ж тобі освідчитися збирався.